Далі про особливості життя українців за кордоном, які змушені були покинути власні домівки через повномасштабне російське вторгнення. У Франції у місті Реймс тривають курси психологічної допомоги для сімей українців. З батьками працює фахова психологиня з Ізраїлю Дафнія Шарон-Максімов. Вона є авторкою унікального курсу «Хібукітерапія». Деталі в сюжеті нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленко. Самое страшное – это быть ребенком Супермена. Потому что Супермен ничего не боится. Супермен знает все ответы на все вопросы. Супермен – он суперчеловек. А ребенок не такой. Ребенку страшно, ребенку волнительно, он в состоянии тревоги. Ребенок не Супермен. Пані Дафнія розпочинає онлайн-заняття з хібукітерапії. Цю методику вона розробила ще у 2006 році. Ізраїльська психологиня вважає її дієвим методом подолання психологічних травм, отриманих дітьми та молодшими підлітками під час війни. Нещодавно цей проєкт було адаптовано для українських дітей, які пережили війну. Вот уже на протяжении двух лет мы не можем выйти из этого состояния. У него сейчас уровень знаний хуже, чем был 5 лет. Я не можу з цим справитися. Терапія полягає в тому, що дитина переносить на іграшкового песика свої переживання і страхи, говорячи від імені собачки. Надалі у малечі формується досвід розуміння свого стану та потреб, піклування про себе через хібуки. Ці курси організували співробітники мобільної групи «Україна», яка входить до асоціації «ЦІАО-51». Працівники цієї організації щоденно допомагають українцям у вирішенні будь-яких питань, які виникають під час перебування у Франції. Однією з гострих проблем став психологічний стан, важкий стрес у батьків та їх дітей, які виникли внаслідок війни. Серед українських жінок є мами, є психологи, тобто професіонали, які зможуть потім займатися українськими дітьми без того, щоб був якийсь бар'єр, мовний бар'єр. І мами почнуть займатися своїми дітьми, тому що є сім'ї, які двоє, троє, четверо дітей. Це перші кроки у Франції. У Франції ще такого не було. Ця терапія працює вже в Америці, працює в Україні, звичайно, працює в Ізраїлі. У Франції Реймс – це перше місто, в якому це почало працювати. Поруч з українцями навчання проходить і Меліса Міллард. Вона вже півтора року працює у службі 115. За цим номером телефонують українці, які щойно прибули до Франції. Я працюю у службі 115, і я приймаю дзвінки від людей, які потрапили у складну ситуацію, у тому числі з українцями, які приїхали сюди вперше. Я маю знати, як реагувати на їхню ситуацію, розуміти їхній емоційний стан, розуміти, як з цими людьми спілкуватися. Курси хібукітерапії проходять у місті Реймс двічі на тиждень і триватимуть місяць. Євген Павленко, спеціально для каналу D1, Реймс, Франція.